Так, друзі, день другий. Що було? Десь о 8:20 прийшов анестезіолог. Жіночка така добра, розпитала все. Травми, операції, алергії, все, що їй треба, вага, зріст. Сказала чекати, позвуть на операцію. Питала, чи я не їв, чи я не пив. Я сказав, що з 7-6 вечора не їв. З 7 вечора не пив. Вона сказала, добре. Десь о 9:40, я вже не пам'ятаю, о 9:40 десь позвали на операцію. Там в операційну заходиш, роздягаєшся до трусів, одягаєш шапочку, носки теплі в мене були, я сказала, залишаєш, одягаєш бахіли. Заходиш, і там відразу з такою швидкістю все робиться, що я навіть половину не відразу зрозумів, що там я вже потім я вже відходжу, то я вже розумію, що робилось. Багато людей, як мінімум 4-5, потім 4 як мінімум, 5-6 жіночок якось була, і потім ще підійшли лікарі і так далі. Тобто ну, багато людей. Снімок мій повісили, які зуби видаляти, уточнилися. Я ще раз уточнив, бо я переживав за це. А потім заходиш, лягаєш на операційний стіл. Одна жіночка швидко катетер вставляє, друга жіночка швидко тиск, щоб міряти, третя жіночка швидко на серце, щоб цей серцебиття міряти. Накривають тебе, щоб тобі тепленько було, чесно скажу. А потім вже я почув вже від жіночки анестезіолога, там інша жіночка питає, ну що вводити? Вона каже, ну да, сідати, анестезію вводити. Ну, ця жіночка анестезіолог зі мною по-литовськи. Ну, я тут як сказати, я тут 50 на 50, і литовську, і російську, ну більше литовську вже. Але ну, більше литовську у звичайних сферах, а коли там з лікарем щось, ну, щось таке важливе, то я прошу на російський. Ну, тому що ці терміни, ви розумієте, терміни медицинські, я ще ну, не вчив, а якщо там щось і чув, то ну, не все, то краще такі терміни на російський. А так, жіночка, та ще жіночка їсти робить, або то це жіночка застеляє, там полотенце попросити, то вже... литовською мовою стараюсь більш за все спілкуватися. Ну, от жіночка мені по-литовськи там розказує, радіо грає, музика. І вона така розказує, потім каже, я тобі по-литовськи розказую, а ти ж російську. Я кажу, та нічого страшного, каже, я вчу, розумію. Посміялися там, а потім уже, чесно скажу, не було такого, як ото, я думав, що ти прям там в сон провалишся і все. Якось було так, що я відчував, що мені уколи роблять в десні. Мені з двох сторін зуби видаляли. Якось швидко ці уколи поставили, потім я вже зуб мудрості мені видаляли. Я, чесно, я навіть не відчув нічого. А коли мені треба було витягнути ще один зуб, мені його не видали раніше, є там одна проблема. Його видергували, то я вже чув, але знаєте, якось було все рівно не це. А потім вже якось так зразу вже ліжко стоїть, вже кажуть, перелягай на ліжку. Ну я так пересунувся, мені допомогли, мене вкрили одіялом і завезли в палату. Ці тампони були в роті. Тампони були в роті, сказали їх тримати крепко, щоб сформувалось там, затягнулося, сформувалось, і все. Ось зараз, напевно, вже десь година пройшла після того, як вони вивезли. Я вже трішки відійшов, кров ще йде. Медсестричка приходила раз за три, як мінімум. Капельницю якусь ставили маленьку, теж прокапували, це ще не витягували. Ну, сестричка три рази приходила, да, дивилась тампони, я питав, може поміняти, вона каже, ні, тримай сильно, не винімай, ще потримаю, воно зараз заживе, потім я прийду, заберу. Ну, потім вона прийшла, забрала, та й каже, можеш вставати, походити. Питали, чи голова не крутиться, нічого, ні, все добре. Казала, що може потерпи не їж, тому що, ну, зрозуміло, тільки вирвали зуби, воно все там має заживати, зараз почнеш їсти якесь там гаряче чи ще щось, то воно його знову розтилокає і знову піде кров. Я думаю, почекає.
Тому, ну, зараз очікую, ви бачите, як я говорю, очікую, поки відійде цей обезболюючий, і думаю, після того моменту почне боліти. Але зараз я нічого не відчуваю, навіть ось тут ніс, я його трохи не відчуваю. І отут оце. Тут все не відчуваю, ніс не відчуваю, ну, тут більш-менш, але ну, буде відходити, буде видно. Тому отакі от справи. Про подальші події буду вам писати. Ну і сусід мій вже виписався. Сусід виписався, я вже один отоменько буду сьогодні. Може когось підцелять, не знаю, але поки що один. От такі справи. Залишайтесь, не виключайтесь, це ще не кінець, буду далі вам сповіщати. А, ну і саме головне, теж жіночка, яка їсти розвозить вранці, вона навіть знає, що на операцію. Я їй теж сказав на операцію, вранці нічого їсти не можна. Не пити, не їсти, нічого не можна. От таке. Дивуєте, що люди добрі. Люди всі добрі, без питань, без нічого, все тобі пояснюють, розкажуть, допоможуть, підскажуть. Мені це дуже подобається. От, чесно скажу, в останніх подіях саме головне люди. Як вони відносяться, як вони себе ставлять. Добре, дякую всім. Залишайтесь, я ще включусь. Так, друзі, скажу, це на обід давали суп, ще його не їв, зараз піду на грію, поїм спочатку супчик, я не їв, тому що відразу після операції, ну там година пройшла, я вирішив почекати більше, скільки можна, і на вечір все, оладушки, як то кажуть, дали, чи блінчики, хто як каже, блінчики з бананом і чаєм, тож не знаю, яких, ну я можу кусати, спробую їх, і суп я теж обов'язково даю. Вирішив почекати не більше, скільки можна, щоб не їсти, знаєте, ну, щоб воно зажило собі. Чим краще воно заживе спочатку, тим менше я буду собі мучитись. Такі справи. Зараз перекушу, що є. І буде краще. Я ще, як то кажуть, зі вчорашнього вечора нічого не їв. Шість вечора останній раз поїв, а зараз уже п'ята година. Тобто я вже добу як нічого не їв. Обезболюючи вже сходить, вже набагато більше відчуваю, і тут тільки трошки залишилось. І все. Тут тільки трішки залишилось і все. Тут виривали зуб мудрості, то вже починає десна боліти, відчуваю вже. Ну, надіюсь, зараз повечерю, потім супчик вже нагрію, пізніше трішки і. Не дашу спати, чим раніше ти. Думаю, до ранку ми заживемо. І так, розповів вам трішки актуальну інформацію. Вже у нас майже 6 вечора. Після операції вже пройшло 8 годин десь. Нічого себе нормально, обезболюючи майже зійшло скрізь, ще трішки залишилось. Болю практично, можна сказати, не відчуваю, трішки там, трішки є, трішки болить. Відчуття є неприємні відчуття, ой, в руці неудобно тримати. Є трішки неприємних відчуттів, але в принципі нормально, вже встиг поїсти, трішки поїв. Оладушки тільки з'їв поки що з бананом, пізніше піду собі ще супчик підігрію. Таке, заходив на пост до медсестри, розпитував всю інформацію. Вона сказала так, що завтра буде обхід вранці. Лікар подивиться, скаже, що там, якщо потрібно, то вони ще роблять промивання або перезашивають, щось таке. Я дуже надію, що мені нічого з цього робити не треба. Нічого з цього робити не треба буде. Ні завтра, ні післязавтра, ні взагалі все заживе дуже добре. Також вона сказала, що антибіотики прописали 3 рази на день. Я не спитав, наскільки по часу, на тиждень чи на два. Підставку в телефон поставити. І ще антибіотики, ввечері вони обезболюючі дають. Я так не зрозумів, це по бажанню чи всім, але ну не знаю, буду дивитися по ситуації, якщо в принципі відчуваю, трошки припухло. Не відео.
А, на відео видно, навіть що видно такий горбик маленький, припухший, то нічого нема, а тут видно припухший горбик. А про обезболюючі ще подумаю, це ж о 10 годині наступний прийом. І ще казали, так, антибіотики, обезболюючі і ще дають, щоб не було опухлості. Теж щось. Якщо є катетер, то через катетер виводять, якщо катетеру нема, то в мишцю, в м'язи. В м'язи ходять. Ось такі от справи. Загалом пробував в обід спробувати поспати. Не вийшло взагалі, бажання не було. Ну, після наркозу трішки поспав. Таке. Я навіть згадав, що так, в мене було відчуття, як мені зуби діставали, я ж казав. Але я згадав, що я не пам'ятаю, як мене привезли сюди. Я пам'ятаю, як я перелягав. В хірургічному кабінеті я перелягав з ліжка хірургічного на своє. А як мене везли, я не пам'ятаю. Я вже пам'ятаю, коли мені вже казали, тримай тампони в роті крепко і холодну штучку з водою дали, це відділення таке велике. Казали, прикладай. Оце я не пам'ятаю. Ось таке, але я подивився по часу, я там писав дружині, коли почалось, коли закінчилось, то 40 хвилин. Взагалі 40 хвилин це з тим, що і бумажки підписати, і ще там з лікарем поговорити, і привезти мене назад. Тобто там, я думаю, сама процедура тривала взагалі не більше 20 хвилин. Ось так, ну це дуже добре. Ось таке включення. Ще ввечері кухню, напевно, покажу. Я там все рівно буду сидіти, вечеряти. До останнього тримаю супчик, щоб десь о 9-8 піти поїсти на ніч. Я дуже люблю на ніч їсти, тому вчора потрібно було витерпіти, звісно. Тому супчик потримаю до вечора. І вечора вам покажу кухню. Ось таке справа. Залишайтеся. Так, я ж вам ще хотів про кухню розказати. Така у нас тут кухня. Тут є 4 столи. Дуже багато стільчиків, там сама кухня, де готують, але вона закрита. Тут є мікрохвильовка, чайник і холодильник великий. Холодильник прям дуже великий. Тут з морозильної камери. Тому я якраз нагрів собі супчику, поїв. Якось так, ну картини ще є. Всі в одному тоні. Якось так, ще набрав водички. Всім привіт, ще набрав водички, та й піду далі в палату. Ось так виглядає. Обід. Так, і в нас тут вечеря. Ну, як завжди, чайок. І от такий от сирний пирог, наскільки я зрозумів. Сирний. Да, сирний. І мені ще сусід підігнав, каже, хочеш, бери, бо я не хочу. Я такий, ну, супер. Так що від їди я не відмовлюся, зараз їсти хочу дуже сильно, тим мене порції якісь прям дуже маленькі, хочеться їсти. Це напевно то, що ти сидиш, нікуди тут особливо не підеш, нема що робити, тільки лежиш, ходиш круги, наматуєш по поверху і лежиш, дивишся щось там, відео чи ще щось, ну цікаве таке дивлюсь. Для розвитку більше, я б сказав навіть. Тому зараз я з радістю 2 порції злопаю і піду далі відпочивати. І дуже надію, що завтра вже буде випуск, тому що сьогодні вже 3-й день, це неділя була, я приїхав зранку. Неділя, понеділок, вівторок, уже 3-й день я тут. Вчора зробили операцію, теж вранці. Думаю, завтра вже випишуть, я дуже на це надіюся. Тому буду тримати вас в курсі. Ще не кинеться, залишайтеся.
хочу трошки розказати, як прийшов сьогоднішній день. Почався він десь приблизно о 7 ранку. До мене вчора вечором підзвонила сусіда дуже пізно, і почався день о 7 ранку, тому що вже прийшла медсестра робити там йому уколи. Потім якось вже о 8 сніданок принесло, вже їй спати не хотілося. Ось так. Потім десь о 9, початок о 10 до мене вже прийшов лікар, забрав мене в оглядову кімнату, подивився, дав рідину тополоскання, потім принесли мені ліки, і все. День минув просто в очікуванні, завтра ще один огляд вранці, я надію, що завтра вже випишуть. Ось так, тому другий день після операції взагалі нічим не особливий, болю немає, але припухлість є, і вона стала ще більше, ніж вчора, ще більше, ніж вранці. Але болю я не відчуваю, так би сказати. Погода сьогодні краще, нарешті закінчився дощ, стало трошки тепліше. Ну і все, в принципі. Ось так минув сьогоднішній день. Сьогодні був чудовий обід, чудова вечеря, тому що на вечері аж дві порції з'їв. Сусід сказав, не буду. І для мене це було якраз дві порції, супер не ївся. Що ще? Та все, просто, от чесно скажу, цей третій день в лікарні, другий день після операції тягнеться дуже-дуже довго, тому що, ну, фактично нічого не відбувається, ти просто з тобою спостерігають, мірюють температуру, дивляться, як ти, ну, медсестра ще, як і сказала, що 2-3 дні, як мінімум. Надіюсь, що завтра буде останній, тому що, ну, вже дійсно сьогоднішній день, він прям дуже-дуже довгий. Почався о 7, зараз теж вже 7 година, але він дуже тягнеться, тому що і робити нема що. Нудно. Спати не хочеться, вже виспався, робити нема що. Просто не знаходиш собі місця. Ходити по поверху просто так теж не хочеться. Відео вже всі, які хотів, вже передивився. Інформацію, яку хотів, вже перечитав. Тобто вже, ну, був би комп'ютер, то я ще б знав, що робити, там роботу робив би. Але я комп'ютера не брав з собою принципово, щоб від нього відпочити. Тому що в мене відпочинку від комп'ютера не було вже декілька років, я так скажу. Ой, ну, отакі справи. Добре, тому на сьогодні все. Всім доброго вечора. Я не прощаюсь в цьому ролику. Ще коли випишуть, тоді ролик і закінчиться. Тому, ну, мені до завтра, а вам всього декілька секунд. Отак зробимо. Ну, все, друзі. Сьогодні четвертий день в лікарні, третій день після операції. Лікар сказав, що можна їхати додому, виписав мені виписку, дав мені рецепти на ліки, все розписав, що робити далі. Тому зараз збираю речі, їду додому. Я вже дуже хочу додому. Опухлість є, але нічого страшного, все добре. Воно буде сходити. Після операції, самі розумієте, такі справи. Тому збираю свої речі і їду додому. Можливо, по дорозі ще щось розкажу вам. Їду. Так, ну, оце була клініка, в якій ми лежали, в якій я лежав. Але зараз вже пора додому. Це наш вигляд з вікна. Отже, друзі, дуже добре, що зараз погода не холодна. Я зараз відразу зайду в аптеку. Тут неподалеку якраз є аптека. Куплю все, що лікар сказав, що потім менше, як то кажуть, ходити. І визву таксі і поїду одразу додому. Машину не брав, тому що я знав, що я буду тут декілька днів, навіщо на мені, щоб тут стояло. І на таксі тих пару євро коштує проїхати, зато є час розслабитися, не спішити нікуди. Ну все. Як то кажуть, ну давайте підведемо ітог, якщо вже так говорити, давайте підведемо ітог. По п'ятибальній шкалі, ну давайте так. 4,5. Чому 4,5? Кухня не завжди була хороша. Ну, це вже, знаєте, це вже кому якій людині що підходить. Для мене порції були маленькі, хотілося більше, значно. Відношення людей і лікарів 5 з 5, без питань. Все було виконано добре, всі лікарі, всі медсестри, весь персонал відносився дуже добре. Взагалі без питань. Ну, ремонт в лікарні
Це, звісно, віднімає декілька балів, тому що його немає. Але при цьому, зважаючи на те, що немає ремонту, такого, ну як сказати, ремонт є, але він не прям найсучасніший. Він є маленький. Але, тим не менш, все це компенсується лікарями, їхньою кваліфікацією і те, як поводять себе люди. Як вони відносяться до пацієнтів. Тому все, на цьому відео можна закінчити. Дякую всім, що були зі мною. Всім гарного дня.